Апарат NASA Insight успішно сів на Марс. Команді, яка здійснювала операцію, довелося пережити 7 хвилин страху. Проте все закінчилося без інцидентів. Insight вже відправив на Землю першу, хоч і не чітку фотографію. На ній можна роздивитися марсіанський горизонт і частину самого апарату. Незабаром апарат приступить до виконання своєї місії. Він буде досліджувати будову і склад планети. У NASA кажуть, що потрібно 2-3 місяці, щоб повністю розгорнути інструменти Insight. Це був неймовірно емоційний досвід. Більшість людей, які зараз є у цій кімнаті, працювали 7 років, щоб дочекатися цих 7 хвилин, під час яких потрібно було вижити, буквально вижити. Це неймовірно. Сказати по правді, я думаю, моє серце просто зупинилося на ці 7 хвилин. Не знаю, наскільки це корисно для здоров'я, але коли ми отримали довгоочікуваний сигнал про розкриття парашута, стало зрозуміло, що все гаразд. Апарат на Марсі пробуде 2 роки. Він вивчатиме геологічну будову планети. Головний інструмент – це французький сейсмометр. Він точний, чутливий та здатний вловлювати найдрібніші вібрації. Вчені покладають великі надії на цю місію. З її допомогою можна дізнатися, як формувалися планети в Сонячній системі. Фахівці вважають, що отримують своєрідну машину часу. За мільйони років Земля серйозно змінювалася через тектонічні зрушення, в той час як Марс залишився майже незмінним.